Ви щойно згадали, у вас четверо дітей. Розкажіть, будь ласка, про вашу родину, як ви проводите вільний від праці час? Я думаю, що в мене звичайна родина. А саме головне, що сьогодні є мама, 84 роки. Батьки, мати в мене були педагогами, мати математику. Читала у школі батькові іноземні мови. Я дуже вдячний у своїй долі своєму батькові, бо це була дуже сильна людина. Власне кажучи, це мій герой, який сформував і мене, і мого брата. Той світогляд, ті цінності, які є в мене, це робота мого батька. Що стосується моєї родини? У мене четверо діток, троє доньок, один синок, Андрій, у честь діда. Я пробую повторити свого батька у тих речах, що стосуються родини. Він мене ніколи не бив, але в нас була шалена повага і шалений страх, якщо ти щось не зробив, те, що тобі просив батько. Це такі особливі, спеціальні такі відносини. Мені хотілося, щоб моє спілкування з моїми дітьми було як спілкування партнерів, як спілкування друзів, які довіряють один одному. Щодо моїх уподобань і які мої життєві пристрасті, я шаную все, що пов'язано із історією України. Чи то історія в побуті, чи то історія в мистецтві. Я веду декілька колекцій, які, мені здається, що вони цікаві, які стосуються і трипільської культури. У мене є там декілька десятків речей, яким 6-7 тисяч років, які говорять про праву Україну давню. У мене хороша колекція українського одягу. Можливо, декілька сотень костюмів таких. Я чув, ви самі малюєте і навіть вірші для пісень складаєте. Я люблю маслом писати. Це моє захоплення давнє. Ну, так трапилося, що вже рік пензлі не брав у руки. Але це дійсно моє велике захоплення. І люблю працювати з глиною. Теж, можливо, пару років вже не брав гончарний круг у руки, але це речі, які я згадую дуже приємно. Мені приємно працювати в цьому, і я знаходжу там велике задоволення. У мене велика пасіка, я бджолярством займаюся як спадщиною родиною, тому що і в діда, в прадіда, в батька мого завжди були бджоли. Я тримаю десь там 70, можливо, 80 бджолиних сімей. Це теж для мене дуже цікава сторінка, яка пов'язується з чимось таким, що близьке до Бога. Люблю колекціонувати таку просту, примітивну сільську ікону, сільське малярство, примітивне, наїв такий український 30-х років. Він виглядає в нас дуже сильним, бо це був такий славний період якраз у цій творчості, хоча вона базована на деяких трагічних подіях, коли закривалися церкви, коли багато сільських художників, богомазів вже не могли працювати над образами, бо це переслідувалося. Вони пішли у наївне мистецтво. І вони зробили багато цікавих шедеврів. І особливо це на сході України, на моїй Слобожанщині. Це було дуже популярним, коли в кожній хаті на покуті висіла ікона, біля покуті малярні роботи. Як правило, то козак, то
галя, яка несе або збирається нести воду, або теми духовні, пов'язані з церквою, з святами якимись. Так, пане Володимире, що я 5 років вчився в Тернополі, це були прекрасні роки моєї юності. І я звідти запам'ятав одне правило, де було дуже поширено говорити. От як ти хочеш бути щасливим у житті, у тебе багато обставин, безумовно, повинно бути, але одна з них невід'ємна. У тебе повинен бути або вуйця, або дідуня у канаві. Якщо не секрет, як ви зустріли вашу дружину, як ви познайомились? Це було дуже просто. Я летів у відрядження, і в аеропорту мій помічник, бо я тоді працював головою Національного банку, це був 93-й рік. І мій помічник представив пані Катерину, так я її називав тоді. Потім так трапилось, що ми сіли в літак. Я думаю, що наші місця не були поряд, але якось так трапилось, що ми сіли поряд. І у нас була виключно професійна перша розмова, виключно професійна. І я б не сказав, що там все було, можливо, у згоді, бо мені здавалося, в неї такі почуття були дуже обережні і упереджені відносно банківництва українського, економіки української, тому що в неї своя була школа, в мене була своя школа. Хоча протиріч там, як виявилося, потім не було, але для першої розмови, ви знаєте, дуже делікатно треба було підходити з різних точок зору відносно економічних цих позицій. Я думаю, що у нас хороша така професійна розмова зав'язалася. Вона потім сказала, що і вона відкрила мене тим, що вона не думала, що в Україні є таке мислення, є такі підходи до і такі економічні погляди. Потім вже це перейшло в особисті стосунки. Як часто ви їздите, відвідаєте Америку? Чи? Дуже рідко, на жаль. А яка була мета вашого сьогоднішнього візиту? Було декілька питань. Перше питання, перш за все, донести інформацію публічній владі, діловим колам, засобам масової інформації, українській громаді про те, що відбувається в Україні, яка позиція нашої країни відносно цих речей, що треба робити. Якщо говорити про зміни, то треба говорити про вибори. І виходячи з того, що і питання змін, і питання виборів – це питання виключно української сторони, виключно українців. Хотілося б довести до західних кіл розуміння того, що українці вирішать ці проблеми, українці проведуть зміни. Але для цього треба одна умова, щоб в українського суспільства була можливість провести чесні демократичні вибори. Ви вірите, що це можливо? Я не вірю особисто. Я не вірю, як, до речі, не вірить і 56% українців. Як часто ви відвідуєте Канаду? Я в Канаді був, можливо, років 5-7 останній раз. Я її дуже люблю, вона мені дуже, дуже нагадує Україну. Вона якась особливо тепла. Особливо тепло. Чи то в мене, можливо, такий романтичний образ так влаштований відносно Канади, канадської діаспори, але мене це дуже гріє. Дуже гріє. Тут багато унікальних людей, унікальних українців. Людей, які зберегли
мені здається, дуже важливі почуття і дуже важливі цінності для сьогоднішньої України. І дуже велика подяка, що ці люди є. Можливо, навіть вони не знають, яку вони роль грають для сьогоднішньої України. У моїй уяві українська громада, якщо її уявити як намистом, то канадійська діаспора, канадійська її частина – це один із значимих камінців на цьому намисті.